Частинку свого тепла і слов'янцями вирішила поділитися громада міста Коростень. Днями туди завітала делегація з нашого міста, а 31 жовтня до Слов'янську був доставлений подарунок – транспортабельна міні-котельня. Торжественно від заводу Коростенського теплотехнічного обладнання, від громади міста Коростень була передана це дорогостоюче обладнання, так необхідне місту Слов'янську. Це теплогенератор, який розчитан на обогрів 4000 квадратних метрів. Який саме об'єкт буде опалювати новенька міні-котельна, остаточно не вирішено. У Слов'янську одразу декілька соціально значущих об'єктів, де вона б знадобилася. Можливо, це буде один з дитячих садків. А поки теплогенератор тимчасово зберігається на території КТП. Вартість подарованого обладнання становить близько півмільйона гривень. Простягнути руку допомоги Слов'янську, що пережив важкі події, вирішив трудовий колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання. 92 співробітники виступили з такою ініціативою перед керівництвом, а потім громадою та міською владою. Бо залишатися осторонь біди, що спіткала країну, просто не могли. Прийшов уже сезон отопительний, ми ж робимо тепло. Люди самі прийшли з пропозицією до директору. Якщо не проти, ви допоможете. Ми вкладаємо свої руки, труд, ну а ви, звісно, фінанси. Це було зроблено все в неурочне час. Люди практически, вот данная продукция, она делается примерно где-то за 30-35 рабочих дней. Це все зробили за 10 днів. Чому допомога була адресована саме жителям Слов'янська, відповідь очевидна. Мешканці Коростеня і досі пам'ятають, як знайшли тут порятунок під час Чорнобильської трагедії. А добро повинно вертатися добрими справами. Ми теж в 86-му році прожили серйозну трагедію, це Чорнобильської катастрофи. Вот. І багато переселенців оттуда, в частності з Коростеня, Народичі, Овруч, це райони, які ближлежащі, багато переїжджали сюди, от іменно в Слов'янський. Нас тут приймали, нам тут допомагали в то час, чому ми зараз не можемо допомогти. От так і родилась ідея. Що ж до характеристик подарованої міні-котельні, то вони складаються із численних переваг. Легко транспортується, не вимагає спеціального монтажу, має високу продуктивність. Мобільність. Тобто сьогодні ви можете поставити цей год. У вас є об'єкт, який необхідно подати тепло в цьому році. Ви привезли краном, поставили, врізали дві труби, подача води і обратка в систему отоплення. І підключили питання, світ. Таким же способом перевезли на другой любой об'єкт. Ось це його преимущество – мобільність. Вот. И, естественно, исходя из этого уже и дешевизна, потому что не надо строить капитальное помещение с фундаментами, вот, которое уже затраты несет совсем другие. Это твердотопливный котел, это в первую очередь уголь, это дрова, это торфяные брикеты, пиломатериалы. Высокий процент КПД до 92%. Отже, такий жест доброї волі Слов'янськ прийняв із щирою вдячністю, сповнившись теплом від небайдужих мешканців Коростеня. Спасибо. Спасибо огромное за протянутую руку дружби. Я думаю, що він буде використан по назначенню, і вам огромная благодарность не тільки від городського совета, но і від всієї громади міста Слов'янська. Спасибо. Ще раз.